Вітаю вас. Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 8 листопада. У студії працює Олександра Балух. Сьогодні мої колеги підготували таку інформацію. Вбивство Михайла Глеби. Судовий розгляд. Дочекалися ремонт вулиці. Відпрацювали планові навчання рятувальників. Юні правоохоронці. Шкільний патруль. Генпрокурор Юрій Луценко подав заяву президенту Петру Порошенку про відставку. Про це повідомила прес-секретар генпрокурора Лариса Сарган. Нагадаємо, таке рішення він прийняв у зв'язку із критикою правоохоронців щодо справи про вбивство херсонської активістки Катерини Гандзюк. Далі цитата. Щоб не було сумнівів, що за владу ніхто не чіпляється, я сьогодні подаю заяву про відставку президенту України, і ви в парламенті маєте розглянути це питання, сказав він. Луценко заявив, що не може допустити двовладдя в країні, коли правоохоронну систему знищують бездоказово, навіть за розкритий злочин. У Держслужбі спецзв'язку України готові протистояти кібератакам напередодні виборів 2019. Голова відомства прогнозує збільшення атак у кіберпросторі саме у контексті виборів. Він пояснив, що зусилля насамперед повинні бути спрямовані на захист персональних даних, баз даних та ресурсів Центральної виборчої комісії. За його словами, Центр реагування на кіберзагрози в Україні співпрацює з більше ніж 300 такими командами в 60 країнах у всьому світі. Сьогодні, 8 листопада, відбулося судове засідання у справі про вбивство Михайла Глеби. Під час судових дебатів сторони обвинувачення та захисту у своїх промовах наводили факти, що, на їхню думку, підтверджували провину обвинуваченого або ж навпаки спростовували її. Підсудний мав право останнього слова перед вироком, який колегія суддів озвучить вже завтра, 9 листопада. Деталі у сюжеті мої колеги. Резонансна справа щодо вбивства мукачівця Михайла Глеби вже на шляху до завершення. Сьогодні сторони обвинувачення та захисту брали участь у судових дебатах. Прокурор у своїй промові наголосив, що під час слідства було зібрано достатню кількість матеріалів, які б підтверджували провину підсудного. Підтверджується вина висновком експертизи, а саме висновком судово-молекулярної генетичної експертизи за номером 1910158. Згідно якої генетичні ознаки слідів крові та клітин, виявлених у підніктьовому в місті правої та лівої руки, містять генетичні ознаки трупа Глеба Михайла Михайловича. Також підтверджується висновком молекулярно-генетичної експертизи 1910-60, згідно якої на поверхні автомобільного килима даного на дослідження виявлено кров людини, яка збігається із генетичними ознаками зразка крові Глеба Михайла Михайловича. У свою чергу представники потерпілої наголосили, що у алібі підсудного є неточності, а саме у часовому просторі. Неправдивим є час, коли розпочав так званий пошук батька. Якби він вийшов з дому о 23:55, то мав бути близько 1:10, 0:15 6-го. А він був у нього аж через годину. Свідки захисту починають свідчити з першої години ночі. З першої години ночі. Відрізок часу з поступлений виклику 23:49 до першої години ночі складає один час 11 хвилин. Година 11 хвилин. Де був підозрюваний цю годину 11 хвилин, достатньо невідомо. Як представник потерпілого глибоко переконаний в тому, що саме в цей час безпосередньо підозрюваний був на місці скоєння. Сторона обвинувачення вважає, що підсудний має отримати покарання у вигляді довічного ув'язнення. Учинені злочин за частиною 4, за пунктом 4, частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України у умисному протиправному заподіянні смерті іншої людини, вчинена із особливою жорстокістю, є доведена в повному обсязі. У зв'язку з чим я прошу суд визнати його винним у вчиненні даного кримінального правопорушення та призначити йому покарання у вигляді довічного позбавлення волі. Захисник обвинуваченого у промові наголошує, що деякі документи, які, на думку слідства, доводять провину її підзахисного складення невірно і не можуть вважатися доказом. Відсутній список осіб, які представлені були для опізнання. Також в кінці протоколу відсутні прізвища понятих, які були присутні на даній слідчій дії. Підписи понятих не співпадають із тими попередніми підписами, де поняті вже підписували. Є там 4 протокола, складені в різні дати, із одними і тими ж самими понятими. Якщо їх всіх скласти докупи, то в деяких взагалі відсутні прізвища, в деяких відсутні підписи,
А якщо подивитися на всі... Саме сьогодні підсудний мав право останнього слова перед вироком. Прошу суд звернути увагу на те, що коли ставилися мої нігті, там, ну, ДНК, то все, що на пакеті, який був запечатаний, ну, білий пакет, немає моєї подписи. Ну, що підтверджує той факт, що ну, ногті до того всього клалися туди, не в мою присутність. У мене було міліція три рази вдома, і я не втік, бо мені не було чого втікати. І не одрізав такі ногті, бо в мене воно, в принципі, не могло бути там такою, розумієте? Ну, просто зверніть на це увагу і прийміть рішення правильно. Вже завтра колегія суддів ухвалить рішення і оголосить вирок, після якого стане відомо, чи дійсно обвинувачений вбив 27-річного мукачівця, або ж чи ймовірний вбивця все ще на волі. І до новин нашого краю. Директору департаменту міського господарства Ужгородської міської ради прокуратура оголосила про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті 351 Кримінального кодексу України, невиконання службовою особою законних вимог депутата місцевої ради. У ході досудового розслідування встановили, що підозрюваний усупереч своїм службовим обов'язкам не організував належний розгляд депутатського звернення та не надав у визначений законом термін депутату міськради запитуваної інформацію. Натомість посадовець необґрунтовано відмовив у наданні інформації, посилаючись при цьому начебто на відсутність причинно-наслідкового зв'язку між інтересами виборців, депутатською діяльністю заявника та запитуваною інформацією. Наразі триває слідство. Іноземець, який на смерть збив 15-річну дівчину біля Ужгорода, сидить на зйомній квартирі. Згідно із рішенням апеляційного суду, яке було винесено 22 жовтня, підозрюваний повинен знаходитись у квартирі цілодобово і не має права її покидати. На нього одягнули електронний браслет, тож правоохоронці моніторять виконання цього вироку. Суд першої інстанції обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Однак згодом чоловік подав апеляційну скаргу на це рішення. У суді пояснили, були подані документи, що свідчать про невиліковну хворобу у затриманого, і він потребує постійного догляду. Нагадаємо, трагічна ДТП сталася 17 вересня на ділянці траси Київ-Чоп у межах села Нижнє Солотвино. Водій з місця події втік, а згодом його та пасажирку, яка була в авто, затримали на КПП «Тиса». Вони разом іншою машиною намагалися втекти за кордон. В Україні фіксують масове офіційне працевлаштування. Найкращі результати демонструє роздрібна торгівля, сфера громадського харчування та будівництво. У жовтні 2018-го на офіційну роботу влаштувалось майже 645 тисяч осіб, що у два рази більше, ніж у серпні. А у вересні цей показник склав 490 тисяч. Зазначимо, що на початку вересня Кабмін видав розпорядження про заходи, спрямовані на детінізацію відносин у сфері зайнятості населення. У ДФС вважають, що вихід працівників із тіні пов'язаний із заходами фіскалів, Держпраці, Пенсійного фонду та інших органів. Найчастіше переконати роботодавців у необхідності офіційного оформлення вдається під час перевірок. Унаслідок таких візитів їх оштрафували майже на мільярд гривень. За січень-серпень 2018 року фіскали виявили близько 5 тисяч найманих працівників, які не оформлювали свої трудові відносини із роботодавцем. Народні депутати проголосували в цілому за законопроект, що знижує акцизи на розмитнення автомобілів. Його підтримали 250 народних депутатів. Головною зміною до закону в порівнянні з першим читанням є встановлення строків щодо пільгового розмитнення автомобілів, які були ввезені в Україну. Тобто, окрім ставок акцизу, які затверджені в першому читанні, пропонується надати пільговий коефіцієнт 0,5 для автомобілів, які будуть розмитнені протягом 90 днів після вступу закону у силу. Проект закону вносить зміни до податкового кодексу щодо оподаткування акцизом легкових авто. Акцизний податок для ввезених в Україну авто буде змінений. Базові ставки будуть наступними. Для авто з бензиновим двигуном – 50 євро. Для авто на дизелі – 75 євро. Йдеться саме про базові ставки, до яких ще будуть застосовуватися коефіцієнти. Фактично розмір акцизного податку, який треба буде сплатити, дорівнюватиме базовій ставці, помноженій на коефіцієнт двигуна та вік машини. У Хусті місцевий проект «Мільйонник» реалізують. Йдеться про капітальний ремонт вулиці Львівська, що передбачає заміну усіх комунікацій та асфальтного покриття. Загальна кошторисна вартість ремонту складає близько 90 мільйонів гривень. Більше у сюжеті далі. Вулиця Львівська – одна з найбільших автомобільних артерій Хуста. Завдовжки 2,5 кілометри була вкрай занедбаною. На її оновлення чекали всі. Стартом ремонтних робіт хустяни та гості міста задоволені.
Я думаю, що дуже добре, що ремонтують вулицю, що ж гарна центральна дорога, та мала б бути дуже гарна, але ж дуже переживаємо, чи буде до кінця зими, до кінця хоча б грудня, як нам день у день ходити. Так дуже добре. Дуже був поганий стан здоров'я, дуже важко було їхати, ходіздити, ногами ходити, а ночі такою, вечором, ранком такою можна і не виходити. Ремонт потрібний. Потрібно оновлювати, потрібно приводити наше місто в порядок. Я думаю, що дорога буде дуже добра. Робити європейську, гарно. Люди кажуть, готові терпіти незручності. Навіть ті, хто мешкає або ж веде свій бізнес на цій вулиці, сподіваються, очікуваний результат того вартий. На окрему відрізку протяжністю близько 1 кілометр 600 метрів роботи стартували місяць тому і триватимуть аж до кінця року. Відтак цього року виконують 2/3 проекту мільйонника. Ремонт проведуть від кільця напроти Свято-Вознесенського греко-католицького собору на Духновича і аж до повороту на вулицю 9 травня. Наступного року проект матиме продовження. Цей проєкт коштує 91 мільйон гривень. Це надзвичайно великий проєкт, але ним передбачено повністю заміна лівньової каналізації, хозфекальної каналізації, прокладка нових артерій, це новий водовід, це заміна частково газових артерій середнього і низького тиску. Джерело фінансування – державний та місцевий бюджети. Наймасштабніший проєкт комунального значення, комунальних доріг в області для міста Хуста – це величезне досягнення. І це досягнення не могло бути, не могло статися без ініціативи депутата Верховної Ради Валерія Лученка, патріотом цього міста. Тобто, звичайно, що це співпраця, його співпраця з Кабінетом міністрів, з Верховною Радою. Міський голова Володимир Павлович Кащук звернувся до мене з проханням, щоб ми в цьому році знайшли можливість розпочати даний інфраструктурний проект. Я хочу подякувати безпосередньо моїм колегам, це Василь Васильовичу Петьовці, це Роберт Іванович Горват, які зі мною разом звернулися до Кабінету міністрів, безпосередньо до прем'єр-міністра Володимира Гройсмана, який відгукнувся на наше прохання і віднайшов можливість, віднайшов ресурси для фінансування даного проєкту. Також моїм колегам і депутату обласної ради Мирославу Золотовичу Білецькому, який теж доклав великих зусиль для того, щоб в цьому році ці кошти надійшли до міського бюджету міста Хуста і були профінансовані роботи. Так, згідно з постановою Кабінету міністрів, з державного бюджету через соціально-економічний розвиток регіонів вже передбачено близько 50 мільйонів гривень. 3 мільйони виділено з міського бюджету, і до кінця року держава ще додасть суму в межах від 5 до 10 мільйонів. На цей проект давно очікували жителі нашого міста, оскільки ця вулиця є однією з основних артерій. Тим паче в кінці вулиці Львівської будуть збудовані найближчим часом дуже потужні інфраструктурні об'єкти, які дадуть багато робочих місць, створять багато робочих місць в нашому місті, а також цілі живі мікрорайони. Житлові мікрорайони. В кінці цієї вулиці ми розпочинаємо будувати новий торговий центр «Епіцентр». І проєктом передбачено заміна електроліній по вулиці Львівській, що нам дасть можливість і змогу розширити значно і покращити забезпечення електроенергію цього мікрорайону в місті і цієї конкретно вулиці. Окрім оновлення асфальтного покриття, проєкт передбачає заміну всіх комунікацій, в тому числі електрокабелів, що проходять вже за іншим комунальним проєктом, фінансованим інвесторами спільно з містом. Я зараз щиро звертаюся до всіх мешканців цієї вулиці. Я вас дуже уклінно прошу, поки ця ситуація, кожне домоволодіння має до червоної лінії, до входа на свою територію, свого подвір'я, провести нову каналізаційну і водогінну лінію. Це нам дасть можливість оперативно ставити асфальт, робити тротуари. Я переконую, що саме такою командою, саме такими зусиллями, які є зараз докладені до реалізації цього проєкту, ми будемо починати робити в районі, тому що це зараз один із, проєктів, який закриває місто. Тобто місто в нас вже, слава Богу, красиве, вже всі гордяться цим містом, вже всі згадують лише його з позитивними емоціями. І я переконаний, що в майбутньому така буде Хустщина, такий буде Хустський район.
Через жахливий стан окремих шляхів, що сполучають населені пункти, із ладу виходить транспорт, перевізники скасовують рейси пасажирського сполучення, своєчасне надання невідкладної медичної допомоги населенню стає неможливим. Усі ці чинники – причина скарг та нарікань від жителів села Верхнє Водяне, що на Рахівщині. До народного депутата України Василя Петьовки надійшло звернення депутатського складу та виконкому Верхньоводянської сільської ради із проханням допомогти вирішити питання щодо проведення капітального ремонту ділянки автомобільної дороги загального користування місцевого значення Великі Бичків-Водиця. За рахунок виділених бюджетних коштів тут вже здійснили ремонт дороги протяжністю більше кілометра. Залишився відрізок шляху довжиною понад 4 кілометри. Кошторисна вартість капітального ремонту вказаної ділянки дороги становить близько 33 мільйонів 300 тисяч гривень. Таких грошей у сільському бюджеті немає. Народний депутат Василь Петьовка звернувся із депутатським запитом до прем'єра Володимира Гройсмана. Він просить виділити Закарпатській обласній раді бюджетні кошти у розмірі 33 мільйонів 299 тисяч гривень для проведення капітального ремонту автодороги місцевого значення Велике Бичків-Водиця Рахівського району Закарпатської області. Гірські рятувальники проводили навчання на схилах гори Гимба. За сценарієм відпрацьовувалася ситуація щодо рятування туристів із крісельної дороги під час аварійної зупинки підйомника. Як усе проходило, бачили й наші журналісти. Канатно-крісельна дорога раптово зупинилась, тож завдання рятувальників – безпечно спустити людей на землю. Такі відпрацювання працівники ДСНС проводять на Міжгірщині, в селі Пилипець. Чомусь знімати людей при зупинці крісельного підйомника. Є декілька способів зняття. По тросу добратися до потерпілого, вдіти на нього бермуд, тобто тривогольну косинку, і потім спустити вниз на вірьовці. Можна перекинути вірьовку через трос, під жумари, тобто піднятися на спеціальних устройствах жумарах і теж таким чином зняти потерпілого. У навчаннях взяли участь рятувальники Ужгородської пошуково-рятувальної групи, до якої входять підрозділи Ужгородського, Вишівського, Мукачівського, Ішавського, Міжівського та Нижньоворізького пошуково-рятувальних відділень. Рятувальники радять, якщо така ситуація трапиться в реальному житті, ні в якому разі не панікувати, не стрибати на землю та не розкачувати крісло. Одні то певне спорядження, спусковий засіб, вісімка називається, самостраховки, жумари, жумари тут для підйому по закріпленій мотузці, вісімка для спуску по закріпленій мотузці. Середній час зняття потерпілого з підйомника – 15-20 хвилин. Такі заняття ми проводимо щорічно перед початком зимового сезону. В цьому році вже проведені такі заняття на гірськолижному курорті Драгобрат, там задіювалися підрозділи Рахівської групи у складі 4 відділень. Такі навчання, за словами працівників ДСНС, допомагають підвищити рівень боєготовності, а також дозволяють передати навички досвідчених рятувальників молодшим колегам. Як зняти людину, яка раптом застрягне на підйомнику, відтепер буде вміти й обслуговуючий персонал цієї кріселки. Працівники ДСНС не лише тренуються самі, а й вчать рятувати людей інших. Обслуговуючий персонал канатно-крісельної дороги також повинен уміти надавати першу допомогу потерпілим. У випадку аварійної зупинки обслуговуючий персонал повинен першими приступити до евакуації людей з крісельної дороги. На щастя, кажуть рятувальники, жодного випадку аварійної зупинки підйомника тут ще не траплялось. Однак бути готовими потрібно до будь-яких ситуацій. Тим часом туристам радять завжди бути обережними у горах. З початку року у нас було 169 пошуково-рятувальних робіт, при цьому врятовано 263 людей, 81 із них надавалася долікарська допомога. Це і травми, і заблукалі, і грибники, і туристи, ну коротше всі люди, які потрапляли на території області на звичайні ситуації, пов'язані з активним відпочинком. Хоч надзвичайна ситуація в горах може трапитись у будь-яку пору року, однак найбільша небезпека чатує на мандрівників саме взимку. Тож працівники ДСНС радять перед походом в гори свій маршрут узгоджувати з рятувальниками.
Дві спроби тютюнової контрабанди припинили прикордонники Мукачівського загону. Перший випадок стався на КПП «Лужанка». Правопорушник обладнав свій мікроавтобус подвійним днищем та спакував туди 1500 пачок тютюну. Цигарки у чоловіка вилучили разом із транспортним засобом. Сума оцінки склала більше 300 тисяч гривень. Ще одну спробу незаконного переміщення через кордон тютюнових виробів припинили прикордонники мобільної застави Мукачево неподалік від населеного пункту Велика Палить. Зловмисники планували переправити до сусідньої Румунії пакунки із 3000 пачками цигарет. Закарпаття на загальнодержавному рівні стане майданчиком реалізації заходів до Дня української писемності та мови. Чимало культурних подій чекає на жителів краю, серед них і чемпіонат скоромовок та написання всеукраїнського диктанту. Як усе відбуватиметься, дивіться далі. Спілкування з тими, хто пише, з тими, хто читає, хто творить культуру, хто підтримує українське слово. Програма цих днів, вона надзвичайно різноманітна і цікава. Ми приїхали із нами наші відомі письменники, і з ними будуть відбуватися творчі зустрічі. На площі Театральній вже завтра стартує поетичний марафон за участі шкільної та студентської молоді – освітян. Проанонсували і фестиваль «Історія.UA», який планують провести згодом в Ужгороді. Це такий новітній фестиваль популяризації нашої історії, популяризації нашого минулого новітніми засобами, зокрема, це через ігри, через якісь арт-плакати, через виставки, через візуальне мистецтво, через театральне мистецтво. Думаю, програма буде дуже цікава. Разом з усіма українцями закарпатці мають змогу перевірити свої знання з української мови та граматики написанням диктанту. Зі студії Українського радіо його традиційно озвучить професор Олександр Авраменко. Ні тема, ні об'єм тексту наразі невідомі, однак взяти участь у написанні може кожен хоче і хто має радіо. Початок завтра об 11 годині в обласній бібліотеці і в малому залі облдержадміністрації. Ви всі знаєте, де це. І там будуть брати участь, в тому числі держслужбовці. І самим написати, спробувати, нагадати для самого себе рівень володіння письмовою українською мовою. Голова Національної спілки письменників України Михайло Сидоржевський каже, щасливий, що такі заходи проходять в різних містах України. Вважає їх вкрай необхідними. Ми живемо в стані війни, зрозуміло так, але культура сьогодні, інформаційна сфера – це передова цієї війни. І держава має розуміти, наскільки важливим є значення цієї складової. Завершить заходи святковим концертом у драмтеатрі Ужгорода. На радіо зросла квота пісень українською. Віце-прем'єр-міністр України В'ячеслав Кириленко заявив, що із 8 листопада набуває чинності третій етап запровадження українських квот на радіостанціях країни. Про це він написав у Твіттер. За його словами, щонайменше 35% пісень, у тому числі у прайм-тайм, будуть рідною мовою. Служити та захищати. У Мукачівській ЗОШ перших-третіх ступенів номер 1 почав працювати шкільний патруль. Присягу склали 10 юних правоохоронців. Тепер вони стежитимуть за дотриманням правопорядку у навчальному закладі. Які ще функціональні обов'язки відтепер лягли на плечі школярів, розкаже Євгеній Пасічник. Рядовий Максим за вашим наказом прибув. Вітаю з прийняттям присяги. Служу українському народові. 7 листопада в Мукачівській ЗОШ перших-третіх ступенів номер 1 відбувся запуск шкільного патруля. Присягу склали 10 школярів, які нестимуть службу у навчальному закладі. Мета основна цього проєкту є те, щоб ми з юного віку вже привчали дітей до порядку, до дотримання всіх правил, норм, етичної поведінки, до ламаючи десь стереотипи поліцейський міліціонер. Хочемо бути ближче як до дітей, так і до наших громадян. Мукачево стало третім населеним пунктом, де успішно запрацював цей проект. Відбір юних правоохоронців проводився за критеріями майже як і у справжніх патрульних. У нас була дуже велика конкуренція. Діти писали анкети, чому вони хочуть, що вони з цього очікують, що вони хочуть дізнатись. Також ми в них проводили співбесіди з ними. Вони нам пояснили, що вони розуміють по словам поліція, порядок і так далі. Після того, як відбувся етап відбору, ціле літо майже ми з ними займалися. Тобто раз або два рази в тиждень ми до них приїжджали сюди, проводили з ними строєву підготовку, навчали їх законодавство, пояснювали їм, що таке поліція, що вони будуть робити, які їхні функціональні обов'язки.
Батьки шкільних патрульних кажуть, такі проекти допоможуть виховувати дисципліну та стати свідомими. Звичайно, вона хотіла, їй і близька професія поліцейського, і їй цікаво було долучитися до цього процесу в її інтересах, як учениця цієї школи, щоб в школі був порядок і дисципліна. Я як мама можу сказати, що я дуже рада, що цей проект реалізовано в нашому навчальному закладі. Чимало новоспечених патрульних розмірковують над тим, щоб пов'язати своє життя із правоохоронними органами в майбутньому. Мені це завжди дуже подобалося. І тут випала така нагода, я дуже хотів себе попробувати. У нас був складний відбір, я вдало його пройшов. Спочатку трохи боялася, раніше не думала, тому що мама говорила, що це тяжко трохи, але тепер після патруль полається, я думаю, що один з претендентів на роботу є поліція. Школярі вже розпочали свої перші чергування і з гідністю стежать за правопорядком у навчальному закладі. 7 листопада у фоє Мукачівського драматичного театру відбулося урочисте відкриття благодійної виставки «Продажу окриляє душу рідним краєм». Приурочили її до ювілею від дня народження відомої мукачівської художниці, голови громадської організації «Осіб із особливими потребами» Злагода Віоріки Вілашек. На святі побували й мої колеги, тому детальніше у сюжеті. 7 листопада відзначала ювілей мукачівська художниця Віоріка Вілашек. Розповідає, що малює протягом усього життя і що саме це допомагало заспокоїти душу у складні життєві моменти. Життя так складалося, що я з дитинства отримала інвалідність, була прикута до ліжка, паралізована і були різні випадки життя. Чимось треба було займатися, не ось чимось, а це була потреба моєї душі. Трошки писала і вірші, і малювала. Одним словом, старалася чимось зайнятися. З такої нагоди у фоє Мукачівського драматичного театру відбулося урочисте відкриття благодійної виставки «Продажу окриляє душу рідним краєм». Це зараз я просто клич такий дала благодійний, щоб життя бурне таке, сумбурне, важке зараз життя. Кожен своїми справами зайнятий, кожен свої проблеми і якось забуваються у суєті про тих, хто лежить. Про онку діточок хворих, про інвалідів, про воїнів АТО. Щоб привітати ювілярку та підтримати у благородній справі, зібралися рідні, близькі, друзі та колеги. Я знаю, що людина – це такий живий мотор. Ти ще не встигаєш подумати, в неї вже кілька кроків наперед, в неї такі сумасшедші, шалені ідеї. І вона їх настільки швидко може в житті провертати, організовувати. Тобто людина з величезним серцем. Бажаємо надалі залишатися такою чудовою людиною, сильною духом. На аукціон виставили свої роботи і відомі художники, і учні пані Віоріки. Учениці 13-ї школи сьогодні подарували ювілярці душевні пісні у власному виконанні. Зібрані шляхом аукціону кошти будуть перераховані хворим дітям, які знаходяться на лікуванні у онкологічному відділенні обласної дитячої клінічної лікарні. В Україні буде тепло, однак до кінця тижня температура знизиться. Про це повідомила синоптик Наталка Діденко у Фейсбук. Цитую, в Україні антициклон без опадів, тумани, слабкий максимум помірний вітер. Щоправда, одягатися вже доведеться серйозніше, адже температура повітря невблаганно знижується. За словами синоптика, вихідними ситуація суттєво не зміниться. Некомфортним фактором стане посилення вітру у неділю, 11 листопада. Поєднання холоду, вітру та туманної вологості дасть відчуття значно нижчої температури повітря. Тому в неділю одягатися треба особливо тепло, додала вона. Як повідомляє Український гідрометцентр, вночі та вранці у п'ятницю Україну накриють тумани. В суботу, 10 листопада, також буде без істотних опадів. Вночі та вранці місцями також прогнозують туман. Таке було останнє повідомлення на сьогодні. Що на вас чекає у часі п'ятниці? Дивіться далі. Ремонт триває, оновлення доріг. Немалі зйомки фільму. На цьому сьогодні у мене все. Тільки гарного вам настрою та приємних новин. Дякую, що довіряєте. У студії працювала Олександра Балох. До зустрічі.